Доброго дня, канал 100крат Zoom. Сьогодні хочу вам показати монокуляр радянський 8х30. Думаю, що він 73-го року, експортний варіант. Він вже повністю зремонтований, так як я починав відео з середини. Я не думав знімати про нього відеоролик, але вирішив, що в мене все-таки вийде зремонтувати окуляр. Тому є оце відео. В чому була проблема цього монокуляра? Він мав вихідний зрачок, не круглий, як зараз є, а еліпсоподібний. І це була проблема в тому, що посередині зображення було ще більш-менш чітке, а по краях, якби в одну і в другу сторону, куди вигнутий еліпс, зображення було розмите. Оця була проблема. Ну і в слідуючих хвилинах ви побачите, в чому саме була проблема і як я її вирішив. Так, продовжуємо. Розібрав я окуляр частково, витягнув з нього одну із трьох лінз верхню і дійшов до середньої. Середня лінза стоїть на перекосяк. Я не знаю, чи вам буде добре видно, бачите? Власник цього монокля пробував сам розбирати, поклав туди лінзу, не додивився добре, потім поставив якби ось таке кріплення, далі третю лінзу і оцим зажимним кільцем зажав. Якби він не зажав, можна було б, мабуть, набагато легше витягнути, а так лінза залізла ще глибше в гільзу окуляра. І тепер я не знаю, як її звідти дістати. Буду пробувати. Сказати лише одне. Ура! В мене получилося. Я думав, що не получиться, но подзвонив я до власника цього монокля. Він сказав робити все, що можливо. Якщо стане гірше, ну, нічого страшного вже не буде. Бо в нього дивитися, ну, неприємно, очі болять. Я цей процес на відео шкода, що не зняв. Зайняло в мене це приблизно 2 години, щоб дістати ось цю маленьку лінзу. Бачите, в неї краї дуже тоненькі. І її дуже просто поставити на перекосяк. Якщо, наприклад, ми візьмемо цю лінзу, її на перекосяк поставити, можна сказати, неможливо. Тому що, як вона буде вигинатися, ну, їй не вийде вигнутися кудись. А ось цій маленькій дуже легко виходить. Тому будьте обережні, коли ви монтуєте назад лінзи в гільзу окуляра. Розкажу, як мені вийшло дістати оцю лінзу. Можливо, я думаю, що є в нас генії, які дивляться мій канал і скажуть, що це взагалі так не робиться. Я сюди залив трошки спирту. Далі, я не знаю, чи це допомогло, чи не допомогло. Я нагрів ось тут з краю оцей корпус. Чуть-чуть. Так, щоб руками я ледь-ледь міг торкатися. Я думаю, температура була десь оцього корпусу, можливо, там 50 градусів. Ну, опіків я не отримав. І після того, в мене є ось від музичного інструмента, я колись в музичній школі вчився, лишилася отака тростинка. Від саксофону вона на кінці дуже тоненька. Я запихав її ось так сюди, і в мене вийшло зрушити. Коли я почув, що лінза вже починає калатати, я просто перевернув, вдарив сильніше, і вона випала. Як говориться в одному анекдоті, вуаля, страус пойман. Продовжуємо. Користуючись моментом, так як окуляр є розібраний, я вирішив зняти такий коротенький лікбез, що складається окуляр монокуляра і як рухаються в ньому промені.
Отже, наш окуляр складається з трьох оптичних елементів. Перший оптичний елемент – це дві склеєні лінзи між собою. Перша лінза йде у нас розсіювальна. Склеєна вона зі збиральною. Потім йде збиральна лінза. І після неї йде третій елемент, склеєні дві лінзи. Спочатку йде збиральна лінза і розсіювальна. От і все. Головне зараз змонтувати правильно, ну так як воно є, щоб знову оця тоненька лінза не перекосилася. Ну і все, і змонтувати. І далі я вам покажу, як цей монокуляр зближує. Він так же само, мабуть, зближує, як і там БПЦ 8х30. Також хочу додати, щоб у вас не було таких прикрих ситуацій, коли ви, наприклад, хочете самі розібрати і потім зібрати назад, щоб у вас лінзи всі правильно заходили і ніяка не перекошувалась, бажано їх виставляти в отаку пірамідку і після цього просто зверху ось так надівати гільзу. От і все. І у вас ніяка лінза не буде перекошена. Отже, у нас монокуляр повністю чистенький, повністю справний. Подивіться, яке в нього просвітлення, як переливається фіолетовим. І зараз я вам покажу, як він зближує, яка якість зображення. Це дуже класно мати таку штуку, компактну, от просто берете в руку. Ви можете, я не знаю, навіть в кишеню чи в якусь сумочку поставити, бо бінокль він, ну він, якби, мабуть, не в два, а в три рази більший бінокль буде, а монокуляр доволі зручний мати, тримати собі в машині. Ось така якість картинки. Восьмикратне зближення. Дещо є помітна дисторсія. Додається і камера телефону. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал 100x Zoom.